Постать Василя Червонія як яблуко розбрату однієї політичної сили. Недепка Соломія Бобровська, яка представляє фракцію «Голос», розкритикувала 4 депутатів Рівнеради від цієї ж політсили. Адже вони не проголосували за звернення до президента України про надання Василю Червонію статусу Героя України. Ця ситуація набула чималого резонансу у соцмережах. Так що це? Черговий розкол у «Голосі»? Далі розповість Павло Невесенко. Сесія Рівненської міської ради 22 липня. Депутати голосують за питання номер 227 про представлення до присвоєння звання Героя України Василя Червонія посмертно. 27 депутатів голосують за і питання проходить. Втім, найцікавіше розпочалося наступного дня. Нардепка від Рівненщини, яка представляє партію «Голос» Соломія Бобровська, у соцмережах жорстко розкритикувала 4 депутатів від своєї ж партії у Рівнераді, адже ті утримались від голосування. Мені дуже соромно, що вчора на сесії Рівненської міської ради 4 з 5 депутатів міської фракції «Голос Рівне», а саме Роман Денисюк, Зураб Кантарія, Святослав Клічук, Анастасія Кулакевич утримались під час голосування за звернення про надання статусу Героя України Василеві Червонію. Мені соромно перед його родиною, бо вони віддавали голос за мій голос не лише у Верховній Раді, але у міську раду. Надіюсь, ця каденція для моїх колег буде останньою. Пост Соломії Бобровської викликав чимало суперечок серед користувачів соцмереж. Зокрема, Едуард Палецький став на захист 4 депутатів Рівнеради. Цікава трактовка події. Маю нагадати, що пані Соломія потрапила у раду на авторитеті відомого співака, а пани Зура, Роман та пані Анастасія потрапили у Рівнераду на власному авторитеті. Виходячи з цього, маю думку, що політичне майбутнє в них так само залежатиме від власного авторитету, а не від настрою пані Соломії. Свою позицію щодо присвоєння Василю Червонію Героя України висловив депутат міськради Зураб Кантарія ще до самої сесії Рівнеради. Розповів, що хоча й Василь зробив багато хороших речей для України, залишається неоднозначною постаттю. Я не вважаю, наприклад, що його керівництво областю в 2005-2006 роках було найкращим періодом, наприклад, для області. Я не вважаю, що він як управлінець, як нардеп зробив все для того, щоб область, наприклад, була там супер в якомусь кращому стані. Ми зв'язалися із Соломією Бобровською. У телефонній розмові нардепка повідомила, що її позиція щодо цього питання не змінилася. Їй прикро, адже її переконання не підтримали люди, котрі представляють ідентичну політсилу, що й вона. Мені прикро, що ці люди, які не голосували, насправді, по-перше, вони далеко від цієї постаті в своїх переконаннях є. І по-друге, їм ще багато треба працювати і зробити, щоб бути помітними на політичній мапі України. Ну і третє, це ще раз наголошу, що для мене це є таким ціннісним питанням, яке стосується ідеології. Їм здається, що воно має бути безкомпромісним. Також додала, що неголосування 4 депутатів Рівнеради вплине на її особисті та політичні стосунки з ними. Для мене це також і особисте питання, яке перетратене з роботою з політикою. Я вважаю, що я в тому числі продовжую роботу пана Василя Червонія. Люди, які не поділяють зі мною ці цінності, не можуть тоді бути поруч в команді, попри те, що я їх привела. І вважаю, що завдяки мені ці люди зайшли сьогодні міську раду. Керівник обласного осередку партії «Голос» Роман Денисюк розповів нам, що 4 депутати від фракції вирішили утриматись від голосування по питанню Василя Червонія, адже не впевнені, що останній заслуговує посмертно носити звання Героя України. Ми не вважаємо, що можна стверджувати, що Червоній має бути Героєм України. Є гарні публікації і 4-ї влади, дуже чітко розписано, які є моменти по цій особистості. І тому приймати рішення чітко за або проти, це мати впевненість в тому, що 100% те, що ти робиш, це правда. Нас такої впевненості немає. Що ж до того, чи уся ця ситуація вплине на політичні стосунки Рівненського голосу із нардепкою Соломією Бобровською, Роман Денисюк відповів наступне. На сьогоднішній день я є керівником обласної організації політичної партії «Голос». І є команда, яку я формував на місцеві вибори, і я за неї несу відповідальність. По-перше, так само я несу за програму, з якою йшов у міську раду. Тому ці 2 пункти для мене є основними, яких я буду захищати, розвивати і реалізовувати. Інші речі політичні, вони мене найменше цього
турбують. Нагадаємо, що у березні цього року у Верховній Раді трапився розкол фракції «Голос». Половина депутатів вимагали відставки керівництва партії. Тепер же на прикладі Василя Червонія подібні речі трапляються між нардепами та представниками партії «Голос» у Рівнераді. До слова, ще один представник «Голосу» у міськраді Микола Бляшин проголосував за присвоєння Василю Червонію статус Героя України. Павло Невесенко, новини Рівного.